Наше життя нагадує нам поле битви псевдонауки і науки справжньої. На боці псевдонауки і телебачення, і газети, і найголовніша зброя – чутки. А що думають про це на тому боці справжні науковці? Сьогодні ми поговоримо про ГМО з молекулярним біологом Марією Рибак. Here we go! Є у нас два таких чудових яблучка. Чи можна визначити, де у нас ГМО яблуко, а де ні? Ну так, на вигляд. На вигляд нічого не можна сказати. А чому? А тому що одне яблуко ви зірвали, до прикладу, раніше з цієї яблуні, тому воно маленьке, так? Одне зірвали пізніше, воно вже більш спіле, так, наповнено соком, воно просто більше. От і все, на загальний колір, вигляд, розмір розпізнати ГМО неможливо. Ну добре, а якщо я не розпізнаю і раптом з'їм ГМО яблуко, щось зі мною трапиться страшне? Звісно, ні. Хочу запевнити усіх, що ГМО – це всього лиш та сама інформація, яка була в простому так, матеріалі, так само і в зміненому. Це всього лиш якісь букви, так? Тому що наш генетичний код – це всього лиш 4 букви, 4 пари основ, з якого складається код всього живого. Тому це зовсім не страшно. Травний тракт перетравлює будь-які букви, так? І він не розрізняє, чи вони змінені в своєму порядку, чи послідовність первинна. Тобто все розпізнається за своє, за природній матеріал. Тобто нікуди не вбудується, так? Звісно, ні. Це все міфи, які дуже широко розповсюджуються в суспільстві, так, щоб залякати, я не знаю для чого, правда, але генетика – це наука майбутнього, так, ну, сучасного і майбутнього, тому що коли вчені досягли того піку, так, розвитку матеріальної бази, методологічної бази, що вони змогли навіть змінювати конкретну діляночку, так, конкретну точкову зміну вносити в геном якогось організму, підвищити таким чином корисні властивості продукту, або навпаки захищати картоплю від поїдання колорадським жуком. Тобто ми досягли колись, вважалось це взагалі нереально неможливим, так, омріяним, нереальним майбутнім. Так. Зараз це все не міфи, це все реальність, це все технології, це все сільське господарство, це медицина, це розвиток сфер молекулярної біології, біотехнології і так далі. Тому за цим майбутнє. І варто просто розуміти, що це і з чим його їдять, як то кажуть. А хтось може сказати, навіщо одручатися у природу, це потім від цього будуть якісь певні негативні наслідки? Ну, стосовно еволюції, це питання турбує всіх, навіть вчених. І тому вже десятки років з моменту створення першого ГМО-організму ведуться дослідження якраз на популяційному виді. Так? От, чи не змінюють ці бактерії там, в 10-20 поколінні якимось чином, чи не мутують вони, так, коли внесли спрямовані якісь зміни в їхній геном. Це все дійсно питання доволі цікаве, але усі більше 2000 наукових публікацій, так, які розглядали можливі потенційні ризики від шкоди, так, використання, вживання ГМО-продуктів, доказали, що немає жодних ризиків, так, щодо вживання таких продуктів. І еволюційно передбачити, на жаль, все неможливо, так, що відбувається в еволюції. Тому що в еволюції може відбувати щось спонтанно. І ніхто не знає, так, от, чому відбулося саме так, чому вимерли всі там мамонти, так, в один момент. Але на цьому, вибачте, що я переб'ю, починається спекулювання. Так, жовтою пресою, ах, вчені не знають. Ну тоді, якщо вони не можуть точно сказати, значить є певні ризики, значить роги все ж таки можуть вирости. Цілковито з вами згодна, тому що так завжди було, так, все незвідане, воно манить, цікавить. І лякає. І лякає, так, зачаровує вчених, так, а звичайних людей просто насторожує, так, не знають, значить погано. Але насправді варто пам'ятати кожному з нас, що якби не генетична інженерія, якби не біотехнології, якби не генетичні модифікації, то сотні, тисячі людей, хворих на той же ж
наприклад, цукровий діабет, так, чи якусь там, зокрема, вірусну інфекцію, так, для підняття імунітету ми використовуємо рекомбінантні інтерферони, так, тобто білки, які виділені з клітин уже прокаріотичних, тобто з бактеріальних клітин. Тобто людські білки секретуються в бактеріях, так? Ну цього ніхто не знає, тому що ми купуємо, приходимо в аптеку, і ми купуємо рекомбінантний інтерферон, рекомбінантний інсулін, так? І ми не задумуємося, що означає те слово рекомбінація, так? Комбінувати значить змінювати, так, щось, поєднувати якісь властивості. А рекомбінація з точки зору біології це зміна генетичного матеріалу. Оце, власне, те ключове слово, так, на якому лежить основа створення всіх ГМО-організмів. Тобто це зміна, точкова зміна чогось одного, яка веде до покращення в цілому, так, ну от якоїсь ознаки, чи взагалі просто окремої ознаки, так, ну от, і секреції тих же ж білків інших систем. Тобто просто важливо знати, що рекомбінація – це не страшно, це цілеспрямовано, це не мутація спонтанна в еволюційному процесі, і прогнозувати, постулювати якесь нещасне майбутнє, тому що ГМО – це так страшно, теж не варто. Тому що жодних ризиків потенційних, ніякої там стерильності в п'ятому поколінні мишок не спостерігалось. Це от, дійсно чисткові найтиповіші маніпуляції, так, в жовтій пресі. От там хомячки вимерли, там ще щось у них, в них перестав виділятися тестостерон і репродуктивна функція погіршилась. Кожен експеримент в біології має робитися як мінімум 3 рази, так, щоб це була достовірна різниця підтвердження якихось фактів. А коли люди зробили якийсь експеримент, так, ось на тих же ж хом'ячках чи мишках, я читала ці оригінальні псевдодослідження, знайомилася чисто для себе з наукової точки зору, було дуже цікаво знайомитись. Це все спекуляція просто тим, що виноситься в загал в суспільство. І це дуже вигідно. Кому? Це вже кожен може зрозуміти, так? Кому це може бути вигідно? Багато кому. Щоб дійсно не розвивалася країна, не розвивалися технології, поспекулювали з якимись експериментами, з одним якщо, повтором якщо на хомячках і все. Так, якщо це ліки, це окрема тема, і там теж можна фармакологія, розуміла, що там відбувається, не будемо зараз про це казати. І теж я подумала про таку річ, що дійсно, коли ми кажемо про ГМО, одразу виникає асоціація з продуктами харчування. Ми заходимо в магазин і написано, наприклад, без ГМО. Так? А на ліках якесь незрозуміле слово написано, так? І ГМО, не ГМО вже купуєш, і хоча в принципі різниці ніякої немає. Так, так. Так, цілком правильно, тому що вся ця істерія навколо ГМО, так, почалася, звісно, з прийняття таких необдуманих рішень, на мою думку, і на думку багатьох науковців. Це обов'язкове маркування, так, всіх без винятку продуктів. Тобто не було переліку продуктів, так, в які потенційно могло бути внесено ГМО чи ще щось, а просто все без винятку. Тому ми маємо такі абсурдні ситуації, коли і на порошку я бачила без ГМО, і на воді звичайній без ГМО, ну це абсурд, так? ГМО – це органічні сполуки, так? Тобто, бо фактично, ну от, нуклеїнові кислоти, так, ДНК, РНК – це вже органічна хімія, так? Тобто, це вже органіка. Якщо компоненти містять взагалі якісь там солі, да, у воді, наприклад, мінеральні, ну як взагалі якісь солі можуть містити гени? Ну ніяким чином, але це не докажеш людям, ну багатьом. Тобто, вони – о, без ГМО, о, це з ГМО. Тобто, насправді, це все цей лейблинг, це все. А доводилось, до речі, пояснювати людям щодо ГМО, якусь інформацію доносити? Та, звісно, доводилося, і не раз. Які труднощі виникали? Труднощі виникали, що ось я читав, що гени, от, модифікації генів, все, це вносить зміни в наш геном, це типова ось така от псевдо, так, ну, точка зору, псевдонаукова. Тому що це нам доносить будь-яка жовта преса, так? Ось зробили там якусь ГМО-кукурудзу, ось люди, які їли ГМО-кукурудзу,
там страждають від алергії, ще від чогось, ще від чогось. З ваших слів я зараз роблю висновок, що тоді довіра до псевдонауковців і до жовтої преси більше, ніж до науковця. Це, як на мене, якось ненормальна ситуація. Цілком правда, але от в цьому ж і парадокс, зокрема, України, так, в тому, що в нас хорошої школи, так, донесення популярного про науку, на жаль, не було багато років. Так, і тому окремим маленьким вченим на зразок мене, так, які ще аспіранти, які ще молоді ось тільки дослідники, вони стараються якимось чином залучати школярів, взагалі починаючи там з 2-3 класу, і старшу школу, і студентів, і розказувати їм навіть про ті банальні речі, про які вони мали знати ще зі школи, уже пізніше. Тому що насправді я просто деталі частіше стикаюся з тим, що неважливо, який рівень освіченості людини. Якщо вона не має відношення до природничої сфери, ну, от наук загалом, в принципі, до фізики, хімії чи біології, їй дуже тяжко зрозуміти прості елементарні речі. Тому що школа була давно, біологія теж, так? І що таке гени, і як вони можуть вбудовуватися, так, гени бактерій в наш організм, ніхто взагалі не може пояснити, чому вони так думають. Тобто пояснень обґрунтованих нуль, звісно, від таких людей, так? Тобто, чому вони бояться. Але, звісно ж, я розумію, що вони просто не розуміють елементарних речей, які вчать в 10 класі в курсі звичайної загальної біології в школі. Є певні твердження, які подобаються, вони сприймаються на віру, і потім вже цими твердженнями люди починають апелювати. Звісно. Саме тому, що це подобається. Але теж можна сказати, що від ГМО шкода якась міфічна. Ну, насправді. Можливо, виростуть роги, можливо, вони не виростуть. А шкода від того, що ГМО забороняють, досить таки фактична, вона реальна.